Місце нашої сьогоднішньої телепрогулянки – вулиця Артема, колишня Олександрівська. Одна з найжвавіших магістралей центру, що виникла понад століття тому. Для Катеринослава кінця 19-го, початку 20-го століття вулиця Олександрівська мала неабияке значення, адже виходила вона на Нікопольський поштовий тракт, нинішнє Запорізьке шосе. Тобто саме ця дорога була одним з головних в'їздів та виїздів Катеринослава. І, до речі, названа Олександрівською вона не на честь російського імператора, а тому, що саме звідси починалась дорога на Олександрівськ, сучасне Запоріжжя. На вулиці Артема історія знаходиться прямо під ногами. Перші квартали вулиці колись займали торговельні приміщення, а на перехресті з вулицею Шевченка, тоді поліцейською, розташовувались громадські будівлі. Тут знаходився перший будинок, що належав міській управі, перша будівля губернського дворянського зібрання, Катеринославська публічна бібліотека. Після крупної пожежі 1838 року, коли згоріли кілька будинків, в тому числі дворянського зібрання, цей квартал поряд з Троїцьким базаром почали активно освоювати торгові заклади. У щільній двоповерховій кам'яній забудові працювали бакаліні та рибні лавки, майстерні і трактир. За спогадами сучасників, проходити повз них, не затиснувши носа, було неможливо. Але поступово до закінчення 19 століття на Олександрівській з'являються комерційні установи, кабінети лікарів, переважно стоматологічні. Наприклад, у будинку з адресою Артема, 5 у 1910 році відкрився банк Катеринославського товариства взаємного кредиту. У 1920-му у ньому розвернули клуб міліції. На жаль, під час нескінченного ремонту будинок втратив своє обличчя. Без ліпних деталей та штукатурки має відштовхуючий вигляд. Значно більше пощастило будинку поряд, особняку купця Фердинанда Андерега, де останні 85 років за адресою Артема, 3А, діє обласний венерологічний диспансер. Але розпорядженням СЕС скоро його покине. Будівля, зведена наприкінці 90-х років 19-го століття, є безперечною архітектурною прикрасою міста. По-перше, він унікален для цього району. Чому? Тому що в цьому районі крупних особняків, в принципі, не строїлось. Тому що район торговий і для розміщення особняків не зовсім приспособлений. Да, економічно не оправдано. Хоча багато, звісно, втрат, тобто переділені криші, потеряна маса декоративних елементів і на фасадах, і внутрі. Но на сегодняшний день это единственный особняк, который процентов на 80 сохраняет свой внешний вид. И это единственный особняк, который на те же 80% сохраняет отделку интерьера. Родные двери, несколько дверных ручек, которые в нем сохранились, то тоже о многом говорит. Не говоря о богатейшей лепке, мраморных работах. Родина Андерегів приїхала до Катеринославу з Нікополя. Фердинанд Андерег володів місцевим цегляним заводом, займався торгівлею. Але у 1904-му, в розпал тодішньої економічної кризи, він продав будинок земству Катеринославського повіту і згодом виїхав з сім'єю з міста. З 1904 года по 1917-й здесь работала Екатеринославская уездная земская управа. Именно при период управления управой было достроено новое крыло в стиле модерн по современной Шевченковской улице. А в дальнейшем уездная земская управа была вполне логично сменена Екатеринославским уездным исполнительным комитетом, проработавшим здесь по 1921 год, то есть до ліквідації уїзду. Ім'я архітектора найяскравішого в Катеринославі будинку в стилі Ренесанс історія не зберегла, як і первинного його задуму. Втрачена кровля, купола, які ви завершали. Це не тільки угловий, а ціла, будемо говорити, дуже складна, багатокупольна композиція, яка розміщалась практично по всій криші. Це не рядовий еклектичний об'єкт, це дійсно об'єкт, який мав і має дуже чіткі стилістичні визначення, тобто французький ренесанс. Рішення використовувати шикарний особняк під лікувальний заклад, ймовірно, було продиктовано браком у місті приміщень, які б відповідали санітарним вимогам, і, можливо, бажання молодої країни Рад похизуватися своїми соціальними завоюваннями. У період німецької окупації будівля з каріатидами на балконі знов опинилась у центрі суспільного життя. Окупаційні власті не вибрали ніякого кращого об'єкта для розміщення Екатеринославської міської управи. Некоторе час тут знаходилось учреждення, рівноцінне, в принципі, до революційної міської думи або совєтському міському виконавчому комітету. Цікаво, що до появи пишно оздобленого будинку в стилі французького ренесансу на перехресті Олександрівської та Поліцейської вулиць знаходився невеликий доходний дім, де розташовувалася аптека знаменитого катеринославського фармацевта Костянтина Стефановича. Пізніше аптека переїхала через дорогу напроти у власний доходний дім Стефановича. За сучасною адресою це Артема, 3. До речі, аптека працює тут і зараз. Це один із тих рідких випадків, коли екатеринославський аптекар
а именно Стефанович, кроме владения аптекой, построил еще достаточно крупный доходный дом. У зведеному приблизно в 1904-5 роках будинку Стефановича спочатку засідало акцизне управління, яке контролювало продаж усіх алкогольних напоїв у губернії. А з кінця 20-х років до початку вітчизняної війни приміщення належали унікальній установі. В Данії працювало совершенно унікальне учреждення, один із старіших в країні музикальних технікумів. Правопреемник, основанного в 1896 году музыкального училища Екатеринославского отделения Российского императорского музыкального общества. Здесь был концертный зал, здесь давались неплохие концерты в 30-е годы. У 10-ті роки до особняку з рисами Ренесансу прибудували корпус у модному стилі модерн з боку вулиці Шевченка. Наразі це житловий будинок. Помітних будинків на вулиці Артема багато, але, на жаль, їхня історія часто невідома, а вигляд тільки натякає на минулу величність. Занедбані артемівські катерининки розвалюхи багато років є непарадною визитівкою Дніпропетровська. А колись вони гідно представляли катеринославський цегляний стиль. Довелося бідолашним жити в період змін, коли на проблеми людей не дуже звертають увагу, не те, щоб піклуватись архітектурними пам'ятками. Деяким будинкам на Артема пощастило, нові господарі їх відреставрували. Серед життєздатних на Артема особливо звертають увагу 20-й та 22-й, щедро прикрашені зображеннями дітей та дорослими головами з крилами у лавровому вінку. У 20-му номері 1925 року відкрився перший в місті будинок малюка. Тут же довго базувалося міське відділення Червоного Хреста. Дом номер 13, бувший дом врача з Бантутто, котором в 20-х, начале 30-х годах, вплоть до строительства нового комплексу по вулиці Чкалова, розміщалась ГПУ. Примерно з 22-го года вони займали це здание. А в сусідньому 15-му домі довгое время работала достаточно крупная женская гимназия. Одна із старейших гимназий города Екатеринослава, то есть она была основана на рубеже 19-20 веков, гимназия Тіблен. У самому початку Артема на перехресті з проспектом Маркса знаходиться будівля значно пізнішого періоду, яскравий представник сталінського неокласицизму. Його автор, видатний дніпропетровський зодчий Олег Петров, за проєктами якого створені такі дивовижні об'єкти, як літній театр в парку Глоби, головний корпус архітектурної академії, будівля Південмашу на Робочій. Один з головних архітекторів повоєнного відродження Дніпропетровська задумав так званий будинок заводу Карла Ліпнехта на Карла Маркса 55 як пам'ятник перемозі та успіхам відновлення радянського народного господарства. Главной целью архитектора было не столько подчеркнуть, что здание принадлежит заводу Карла Ліпнехта, сколько продемонстрировать наглядно восстановление города, прежде всего промышленности города и неуклонно возрастающее благосостояние советских граждан. На этом построена вся система декора данного объекта, в котором кроме скульптуры Столивара и колхозницы присутствуют еще и небольшие барельефы с видами металлургических комплексов и достаточно многочисленная символика, традиционная для советской власти. Звезды, снопы пшеницы. Парадный фасад будинку при детальному розгляді вражає не тільки чисельністю та масштабом декору, а й дещо сумною іронією життя. Одна з чотирьох величних статуй на рівні другого поверху стоїть без голови. Якщо дивитися внимательно на здание, то видно, що його пытались реставрировать, но реставрация фасадов так и осталась неоконченной. Столивар попав якраз в ту ситуацію, коли його ремонтировать начали, голова не відпала, її сняли. Но назад уже не поставили. Три других крупных скульптуры, которые стоят на главном фасаде, они, в принципе, отремонтированы. Люди саркастичні, можливо, огледіли б у безголовому сталеварі символ епохи, що минула. А ми краще зосередимось на інших скульптурних зображеннях, якими, зокрема, багатий головний проспект нашого міста. Зовсім поруч популярний ЦУМ з 14 фігур, передбачених проєктом знаменитого Олександра Красносельського. Над колонами центрального магазину встановлені тільки 4 робітники. Можливо, плани змінились у зв'язку з новим віянням часу, боротьбою з архітектурними надмірностями, оголошеною генсеком Хрущовим. До речі, з цієї причини не набула ще більшої величності будівельна композиція напроти ЦУМу – комплекс Інституту чорної металургії на площі Леніна. Олегу Петрову, який проєктував бокові будинки, не дозволили увінчати їх баштами зі шпилями. У нас в місті в совєтське час, прежде всего, це середина 30-х, середина 1950-х, предполагалось очень много скульптуры в проектируемых зданиях. Но, к сожалению, даже в этот период, когда это действительно скульптура устанавливалась на фасадах в достаточно больших количествах,
далеко не все. То есть на самом деле около трети всего-навсего этих проектов было реализовано. Можно указать, назвать центральный универмаг, театр имени Горького, это здание, дом работы Красносельского на углу Чкалова и Короленко, в котором, к сожалению, скульптура была сбита уже в 90-е годы. Тоже здание НКВД, ныне здание СБУ, на котором скульптуру сбили во время немецкой оккупации, потому что ее символика не порадовала новую власть, так як там були пограничники і НКВДшники, ну і немного солдат. Важко судити, наскільки покращило б обличчя Дніпропетровська, якби були реалізовані всі проекти зі скульптурним оздобленням. На фронтоні будинку радгоспів, який планували звести у 30-ті, передбачалось розташувати зображення тракторів у натуральну величину. Муза, яку хотіли поставити на БК Ілліча, красується над входом у театр Горького. А скульптура грецького бога мистецтв Аполлона на колісниці, запряженої трьома конями, яка височила над театром англійського клубу, нині театру Шевченка, в ході післявоєнної реконструкції замінена на жінку з маскою та трембітою. Нема запланованих 12 статуй на педагогічному корпусі ДНУ на Карла Маркса. Передумали прикрашати головну будівлю гірничого університету символами торгівлі, гірничої справи та промисловості. Натомість бюст імператора Олександра І прибрали з фасаду колишнього комерційного училища, сьогодні місця проведення сесії обласної ради. Крім того, у Дніпропетровську не побудували кілька пафосних будинків. На набережні планували звести громаду державних установ. А в Амур-Нижньодніпровському районі так і не побачили помпезного будинку Червоної армії. Не знайдеш таких архітектурних глиб на маленькій вулиці, яка знаходиться між Леніна та Сірова. Проте тут є зображення давньогрецьких бородачів. Коротенька і скромна вулиця Мечнікова і зараз виправдовує свою первинну назву – Тиха. Але серед десятка її будинків зустрічаються на рідкість цікаві. На рубежі минулого та позаминулого віків тут гніздилися невеличкі садиби катеринославських лікарів. Зокрема, садиба знаменитого лікаря та мецената Івана Лєшко Пополя. Це небольшой одноэтажный домик, мазаний, простоявши до середини 50-х годов. По этой стороне действительно значительная часть домов принадлежала именно врачам. Дом доктора Шварца, который был построен в 1885 году, предлагался даже под размещение первой городской женской гимназии. Чуть дальше большой комплекс дома Анжельсон. У будинку 11 на Мечникова втілена смілива спроба поєднати час. В процессе реконструкции здания в конце 80-х годов здесь была предпринята одна из немногих в городе попыток. То есть здание было расширено вторым корпусом, которым попытались воспроизвести его габариты и художественное решение. Модернові риси обох крил будинку дещо відрізняються. Зокрема, деталі декору зліва більш ретельно пророблені. На відміну від правої частини будівлі, походження кінця 1980-х, початку 90-х. Архітектор, так скажімо, первинної версії, імовірно, Самогіл Віленський, який проєктував готель «Асторія» та інші знакові об'єкти нашого міста. З усіх будинків на Мечникова достоменно відомий автор лише номера третього – це Олександр Красносельський. Цей будинок у стилі неокласицизм збудований приблизно в 1915 році, на той час був одним з крупніших доходних будинків Катеринослава і начебто належав родині Трухачових. Є інформація, що Трухачови мали візничий бізнес, були підрядниками з перевезень. На сьогоднішній день рішення значительно упрощено по сравнению з первоначальним. Тобто, потеряно цілий ряд деталей фасаду, включая в верхньому етажі, оказується, знаходилась така крупна рельєфна полуротонда, яка, к сожалению, зараз відсутствує. Скоріше всього, що її демонтували вже після Другої світової війни. Тим не менше, під'їзд здання, наприклад, мабуть, один із найкращих серед під'їздів доходних домів в місті Екатеринославі. По крайній мірі, в ньому ізначально було предусмотрено розміщення ліфта. Очень хорошая авторская работа – это рисунок перил и обработка стен. Дніпропетровські вулиці зберігають ще багато цікавого, а долучитись до таємниць старого міста допоможе інтернет-портал «Енциклопедія Дніпропетровська».